Футбольний клуб «Львів» за рахунком 2-1 переграв «Крим-Теплицю» з молодіжного «Синьо-Золоті», які грали значно зміненим після міжсезоння складом, не тільки нічим не поступалися досвідченішим кримчанам, а й переважали, майже не підпускаючи суперника до власних воріт. Нас попереджали, що дуже молоді, перспективні хлопці грають в ФК Львові. Я дуже здивований, дійсно, дуже хороші хлопці, молоді, перспективні зараз в Україні, в ФК Львові. Так що не дуже несподіванки такої нема. Я радий, що зараз в Україні є такі молоді, талановиті хлопці. Втілювати перевагу в життя львів'яни почали на 47-й хвилині. Мачуленко пройшов по флангу, прострілив у воротарський, і м'яч, зрикошетивши від гравця Крим-Теплиці, влетів у ворота. Коли відквитали гол в роздягалку від Свінцицького, зупинятись не стали. Після порушення на підступах до штрафного синьо-золоті встановили м'яч для пробиття стандарту. Удар в Яворського вдався на славу. Оминувши стінку, м'яч опустився прямісінько в дев'ятку. Добитися чогось, можна сказати, для молодих футболістів і неймовірного, але і не неймовірного, тому що це вполне рішимі задачі. Вийти в прем'єр-лігу для нас, тим більше команда підібрана з хороших футболістів молодих, яких є хороша школа. Наступним випробуванням для молоді буде матч в Кіровограді проти місцевої зірки 26 березня.